Доброе утро, ребята. Пришел до мамы, принес ей такую досточку, она попросила. Фух. Все равно спина болит на этом диване, надо купить, наверное, такой на матрасник. Советуют, типа, такой тоненькую подстилочку такую, знаете, продается. О, видите, вид какой. Если, ну, плохо видно просто. Ну, туман еще все-таки присутствует в городе. Сейчас маме позвоню, чтобы открыла. Надо сходить с ней купить все, что ей надо. Спина, конечно, колом стоит. Спина вообще. Алло, мам, открой двери, выйди. Я уже на этаже. Да, я на этаже уже. Давай. Доброе утро. Как я тебе? Сказала, ты мне сказал радость такую. Я, ты знаешь, сон не берет. Я взяла, выдралила ванну выдралила, умывальник, а ты тогда легла, попаролила. Який сахар? 7,7. Ну, хорошо. Единички. Зачем? Зачем? А, на ночь? Нет, сейчас 7,7. Нет, сейчас не голова. На ночь. На ночь. Понятно. Мама одеяло достала ночью. Ой. Да? Нравится? Ты знаешь, если бы ты не писал, я бы что-то сказала. Мне очень понравилось тут и район, и вот подивлюсь, где мусор. Ту продавала, цю купляв, да? Да. Ага, да. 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 Ну не продає человек, человек сдає. А если ты сказал, год-два будет продавать? Ну, она сказала, может, через 2 года продам. Может. А может, не продаст. Ну, здравствуйте. Зря. Ну, что зря? Тут и... тоже работы, знаешь, сколько? Тут все тоже надо делать. И полы, и проводки, и все на свете. Да. А вот сиди, что я тебе покажу, что мне не понравилось 100 лет. Я заметила только сейчас. Что? Вот, сейчас, включай свет. Там трубу, не висит? Труба. Какая труба? Ну, вот, тоненькая. Ну. Напротив унитаза ржава. Ну. Чептикло. Там не дырка, подійди ближе, подивись. Когда тикло? Хорошо. Ну, колись тикло. Колись, наверное, тикло. А. И что? И что? Закрасить надо, и ничего не будет. Ну, оно же не тече сейчас. Та ні, не бачу. Ну, так и все, что ты. Ну, колись тикло. Вроде бы не. Ну, мама, ты как привезена. Та ну, колись тикло. Я знаю, Вадика тоже так было. Меня... Колись все тече. Холодить нормально? У меня вон 3 градуса стоит. На 3 градуса выставил холодильник. О, холодно в холодильнике, хорошо. А тут? Я только успела покушать, таблетки попила, давление мерила. И тут холодина, все замерзло, ребята. Все. Я знаю, что хватило, но ты уже тут вот этот кошик достала, но это здоровый, там взяла, помыла. У нас есть там у тебя маленький ковшик с ручечкой. Есть. Мне там удобно в нем кашку варить на утро. Тебе принесу. Я привыкла гречку, там что варю, пшено, ну, все. А вот это не знаю, по-моему, включается. Ну, мам, я не знаю, как это микроволновка. Плохо было, если бы так и работало. Честно, не понимаю, в микроволновках, как оно включается, да, ничего не могу понять. Понятно. Ну так открывается, бачишь, як отак от світиться, така, як у тебе, а тільки тут по-другому, там я знала, крутнула, знала на стільки минут, понімаєш, а тут я не понімаю, що сліпа, що не понімаю. А от старт. От. А потім стоп. Ага. От дві кнопки. Старт. Бачиш, старт. А на скільки время? От на 30 секунд. Да? Да. А де ти брав? От время. Оно саме виставляється. Ты включаешь 30 секунд. Если ой, мало, хорошо, если все, мало холодно, еще и раз 30 секунд. Она говорит, Таня, неплохо, если бы она была. Что тебе надо? Ну, он тебе есть, разобрался. Ну, все, бачу, разобрался. А я просто не... Ну... Бачишь, постирала тряпочки туда, глянь, на улицу, пепельницу помыла. А ветик, вид який красивый. Да, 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 вообще, я бы так квартиру хотела сама. Да. Хороший. Тут, бачиш, вид який. Добро, синок, я буду бачити, де мій синочок живе. Он міст, он транспорт ходить, ти на одному, а я на другому берегу. Я співаю пісню, а ти на одному співав этот. Та нема, якщо продавати ту квартиру, да, то треба купляти рядом. Да, хороше. Вот это хороше. Треба купляти рядом, а не, да, а не отут.
Ну да. Ну тут мне нравится быть. Ближе. Потому что если я буду там жить, то это уже проблематичнее, чем сейчас я тут живу и сюда приходить, понимаешь? Нет? Ну да, тут ты близко. Тут я рядом пришел. А ты имеешь в виду меня на том берегу? Ну где-то рядом, поближе. А, ну на том берегу. Ну дороже, так я что думаешь? Квартиру свою продам с ремонтом, как без ремонта, извините. Я не для того, черти, сколько денег туда загатил. Крестоматия для маленьких. Ой, как интересно. Уж я Танюшке испеку пирог. Уж я внученький, румяненький. Ага. Это такая детская книга. Ой, про Майдадыр, смотрите. А это Федорина Горе, лишь? А не, Майдадыр Чуковского. Ой, такая книжка классная, гляньте. Вот такие добрые книги были вот эти, помните? У меня наподобие была такая. Какая классная. Смотрите, сказка народа мира, красная шапочка. Пирог написал. У страха глаза великие. Все эти сказки вот эти у меня были. Гуси, лебедь. Ой, классные вообще какие. Ой, мам, забыл, да. Да. Смотрите, какая хорошая книга. Обалденно. Это видно. Хорошая книжка «Хрестоматия для маленьких». Что такое, сынок? 2 рубля 60 копеек. «Хрестоматия для маленьких». Хорошая книжка. Да, я читаю, там начинают с 3 год рассказывать детям, как надо всякие прибаутки, а тоді сказочки такие маленькие. Я взяла трохи читала. Ну, ну, интересно. Там Дюма, Мума, и мне не надо. Та я подивилась там такие. Дюма, Мума. Не хочу, не хочу. Буду брать, я ще прийду до тебе, Маринка. Оня, я тобі цю взяв. Диво, як хорошо. Спасибо на кухню. От пане. Одеяло. Да, да, яка красива. І такі подушки. Тепло під одеялом. Да, да, я от эту поклала там коло подушечки, от это своє. Думаю, як жарко буде, цим укриюсь. Як холодно, от этим. Ну, спала буде. Хорошо, да? Да. Спина не болить? Ні. А, ні, мене болить. Взагалі нічого не думала погано. У мене колом. Я така, ти мене обрадував, синок. І я пішла в радості ванну відраїла. Я ж думала, що рядом мусорка. Зав'яжемо і викинемо, винесемо. Да? Рядом зараз мусорка. Одівайся, підемо в магазин і куди ти підемо. Дива, слухай, іди сюди, що я розкажу. Іди, іди. Я кажу, я ще записала, зараз я ще допишу. Ето. Значить, от у того, щоб нам із хозі-мозі не тянуть, може тут таких немає зелені, отсюда помідори, огірки, перець, баклажани, всякі прибамбаси туалета, от ето, тут візьмемо. Тут є, так. Да. Так, да, так, да. Щоб оттуда дешевше не буде, я знаю. А там може якась зелень, тут можна м'яско подивитися, можна крилушки ці, індюшині, і що там ще таке. Ну, у тебе є риба, які крилишки, і рибу сідай. Є. Сідай те, що в тебе є в холодильнику. Рибу ну, сідай. Ну, это, буду, ну, все равно м'ясо ж треба, якийсь суп варити мені треба. Чи курятину, я шкурку буду здирати. Чи курятину. Чим тобі те м'ясо, я поняла. Ну, так без кінця рибу. Ну, є у мене риба. Є у мене, по-моєму, 3 або 4 шкурки, скумбрія. Є 2 штуки. Дорадий в тебе є. Дорадий ще Ірочкина осталась, 2 штуки, по-моєму. І коліна одна шолови. Все, вся риба ця. Ну не буду кожен день риба, теж надоїдає. Скумбрія жирна, одну жарю і все. Більше ж не буду. Зараз, сынок, зараз я одіваю кофточку. Присядь, присядь на секунду. Іди, сідай. Щас. А в мене спина колом на тому дивані все одно. Да? Болить. Що? Ну, болить спина. Що зі мною, що без мене? Що з тобою, що без тебе? Ну, болить. Подожди, трошки поспи, побачиш. Ой. А, мені треба лампочку на кухню, синок. Дуже поганий світ вечором зайшла. Темно, як ото там у того хазяїна в коридорі. Я хочу, щоб красиво було. Таку дорогу лампочку включить. Подивись, який там патрон. Зараз запишу огурці. Помідори. Свіжа капуста. Кисло тут візьмемо. Свіжа капуста. Перець, баклажан. І лук. Оце все понабираємо. Я останусь там, а ти або прийду з тобою, схожу в туалет і підемо далі. Щоб не тягнути туди. Поняв, це тягнути? Ага. Поняв? Буде хорошо.
А с химией мне надо, сынок, взять. Ой, хорошо, спасибо. Сейчас скажу с химией, что оці квадратики, що моїм посуду, яке воно? Губки? Губки, да. Губки надо взяти, салфеточки надо взяти, такі, що, ну, це як тряпочки, отакі, упаковочки. Я понял. Да, такі взяти надо, потім що ще. Дезик для туалета у мене ще є, більше половина тут є, будемо пользуватися. Осталося. Ну, это, конечно, чистить посуду. А на что тебе одной дезик? Ну, все равно я люблю так, попурхала и пошла. Обязательно тут, если сходила. По-крупному, короче. А это, что я хотела еще сказать? Ще? Конкретно. А, гала суха, гала жидка. Жидка мить посуду, а сухой, оце дно чистить у кастрюлях, хорошо и так вычищать. Вот таке вот надо. Понял? Что ще я тут писала така? Чистка для ушей, для зубів. Мені надо, Едік мені чистив апарат зубними оцими колючими оцими. Поняв? Надо мити. Ну мило. Содой. Миєш, а воно для його надо якесь спеціальне. Миєш, все одно воно жовтувато остається. Що такого цвіту, що воно не, ну я тобі кажу, я мило таким от. Оце моюще. Ну що? Сосиски, якщо будуть хороші, от Коля Вара, непогані. Так взяти, іноді так отварити з якоюсь кашкою. Пару штук порізати, так і все. Молотий перець душистий і горошок. Отаке. Може гриби не будете на гриби їсти, тоді треба гвоздіка. Гриби може закатувати буде. Чи вже відпали гриби, не знаю. А які гриби? Нема, так? Це все. Хліб треба взяти якийсь один хоча б. Ілі лаваш, ілі бездрожжевий. Ну, хліб ці є сьогодні. Так. Приправа для риби, для м'яса. Отаке от. Щоб у мене була якась приправка. А знаєш, для приправки, що мені принесеш з дому? Ілі я піду брати пододільник і там. Зайчик, у тебе на отуди хороший чай, така коробочка на кухні. Знаєш, там чая чуть-чуть. Щось можеш навіть висипати, якусь чашечку. А оту коробочку візьму, вона закривається. По-моєму, можна отак складувати спеції, для спеції. Ну тут хорошо, да? Осталось помить. Я сьогодні, як прийдем, віддихну після того, як налазимся. А тоді, синок, начну із дальньої этой лоджі, із тої комнати. Лоджу помила, воду вилью. Помила комнату, вилью. І так доберусь до себе, тут оце окончательно вимию. Туди лазити не буду, хіба там акуратно якусь книжечку візьму. Може бути, ну мені тільки не подобається, що там стоїть. Я не таке люблю. А яке? Ну, я люблю такого наших, як от Анатолій Іванов, вічний зов, тіні щезають полдень, за любов, за розслідування. Там є детективи, пару. Детективи? Є. Щоб хороший шрифт був, розумієш? Щоб я бачила. Хорошо так, синок. А тут шатається оце, де чи тумбочка, чи сам телевізор, спробую якось так інтересно. На що ти його шатаєш? Не шатаєш. Я ні, я просто попробувала раз, я не шатаю, я знаю, тому проходжу мимо тихенько. Канали нравяться, все? Так. Дивилася вчора і Україну, і говорить Україна, і этот самий, як іще, Інтер, і Інтер дивилася. І СТБ, все тут є, все є. Мені характерно, що я так хорошо спала. Так хорошо укрилась, бачу, а хорошо. То була оділа, синок, з длинним рукавом ще кофту на себе. Оділа колготки такі прості брала і сидів, замерзла як собака, в тебе жарко. Спала в бюзгалтері і ті капри, і все. І прикривалась, не прикривалась. А тут холодно, зараза. Думаю, що ж мені робити? Ти тоді сказав, пішла до столу одія. О, красота. Ще одіяло новеньке. Я думаю, виберу пододірник у себе там візьму. Знаю, де вони там довжі. Хочу тобі куплю одіяло нове, подушку нову. Ви на новому, своєму. Ти будеш людським пользуватися. Якщо купиш, а тоді заберу. Звісно, своє заберу. Своє повинно бути. Це такі речі, як... Ну, так. Ну, тоді можна купити красиве одягло. Не двоспальне, а полуторне самолка. Ну, як захочеш. Вони не така здоровенна. Просто якщо попалася така. Ну, оце мене бачиш. А все така, я кажу, тож помниш, ти кажу, мені переділувала. З пододіяльника чи що? На одній стороні вишеньки були пододіяльника, а на другій друге. Ти, кажу, розрізала, зробила дві поростані. Трошки не вистачає. Ну і що тобі не вистачає? Та, кажу, що й ти вмістися на цих вишеньках, якщо ми ляжемо. Кажу, не повністю тут ось закрива. Тут трошки грязненьке, п'ятна. Я позакривала, думаю, все, до свидання. Значить, мені красиве одіяло, красиве таке ярке.
щоб пододільник на його був. Прям красиве. І просто. Ну да, ну не тускле. От дивись, ярко, мені подобається таке. Ну все одно пододільник одінеш. Ой, мама. Таке можна взяти. Це ми в хозі, да? Не хвозі, а фозі. Фе, фозі. Федя. Хвозі. Фозі, да. Я другий раз так скажу, другий раз так. Нічого страшного. Все одно понятно, що я скажу. Так, зараз я одягаюся. Ну, одягайся, давай. Хорошо. Я така рада, що от включаю свій, дивлюся счет. Лайфа. О, 336. О. Ото ж тобі раз поповнено на 150, а через другий раз. Поповнили. А в мене було 36 рублів. А, то я тобі дзвоню, кажу, синок, не пропали. Інтернет є у тебе? Хто? Інтернет. А я не знаю. Не дивилась Ютуб? Ютуб? А ну, зараз, я щось не помню, дивилася, чи телевізор дивила. Як це? Зараз. Так, а чого не хочу включити? Ну, а сам щось не хочу включити. Часово немає. Я ніякий. Диван – це ужасне мучення. Нікому не советую брати диван для постійного. А що, воно виключено в тебе? А ти виключила повністю телефон. А, виключено. Я... Ага. А ну, подивимося, там заправка є. Зараз трошки подержимо, воно тоді там крутиться лев чи що таке, ярка якась реклама. Лампочку треба не забути, обов'язково туди. Тут ось три, а там одна і так темно зайшла, чорна прямо кухня, не нравиться. Коли буде ярко, значить, як буде красиво. Угу. У мене там є на балконі одіяло, там виглядає, але це треба піднімати, це все витаскувати. Все одно пододільник туди треба. О, зараз подивимося. От бачу, то лів. Ні, він розряджен, мам, 0%, став на зарядку, бачиш, 0%. А, давай. Так, а знаєш що, це треба, синок, зарядку мені не тут. Тут нічого це не підключається. Понятно. Ну, зайдемо тоді, попровіриш, є інтернет чи ні. А зараз на зарядку поставимо, на кухні, да? Чи де мені? Так, да, на кухні. Тут, мабуть, нічого не. Треба ж поділатися. Я Колі дзвоню, Коля, не в тебе в машині залишилось, а я його сама переклала. От ті два, що Андрюха давав. Андрій, да. Одне ось знайшла, а двойного нема. Та чи випало, кажу, Коль, ось дивись. І те є. Ось бач, двойна він поставить, а сюди одно, і буде прекрасно. Хай буде наверху, може прийдуть сьогодні. Хай отак. А це ось для мене на двох телефонах одинаково. Ще одна така є. Зараз підемо, так? Лампочка обов'язательно не забудь. Часи стоять, да? Да, стоять. Батарейка надо, да? Угу. Написати батарейка. Так, батарейка на часи. І будемо по бумажках дивитися. На часи. Оці часи і на кухні є часи. Якщо можна куди почепити, теж хорошо. Вони на вікні, на подоконники стоять. Надо глянути, там нормально все, не поломане, глянеш. Батарейка на часи, що ще? Ой, мама, як мені це надає. Поспиш у мене. Прийдеш, поспиш. Та де? Сьогодні на полчетвертого. Ну от прийдемо з магазину, я поспу. Я мішати не буду. Я давай, мам, буду. Давай, треба чухатися, бо времени нема. Зайчик. Я б пішла туди на диванчик маленький. Він не розбирається, той диванчик. Розбирається, по-моєму. Да? Так він маленький. О, ні, ну то я лазила. Чого ж тобі? Ой. Це таке, чесно, пальто? Да. Колхоз. Що колхоз? Нормально. Це хто тобі прислав? Та давай, Нелі. Нелі. Ну, а ми розширили його, розбрали, свято зробили красиво. Давай, якраз це осіннє. Давай, ну чому цей ошейник? Ну давай, красиво затібається тут, хорошо. Для давай. Чого це? Давай. Так, а, він знімається? Так ну, не одіваю. Так. Чого? На кой він надо? Як в ошейнике собачим. Шарфик якийсь під нього і та все. Та зайчик, усі шарфи не знаю де. В тому здоровому ящику, що коло... Ну як ти будеш так іти? Шарф... Ну що це за бред? Ну нема шарфа. Вони є. Ну не треба, значить, тобі. Що? Оцей ошейник точно не к чому. Ой, боже, я заснув, прямо заснув. Так хорошо. Ой. Прямо задрімав. Я говорю, задрімав. Я ще бачила. Я бачила. Думаю, будеш спати, що буду робити. Ой, хорошо як. Кровать есть кровать. Поспи час-два. Не, мам. Я розділюся, поспи.
Здравствуйте, пошли уже. Так, що, курточку? Сейчас, два. Ой. Шарфика нема, да? Та снимай, одевай куртку. Попандопала. Та успокойся, красиво, мені нравиться, мені цвет понравився. Переділили. Ще й з вставками. Ну і що? Тут і паучки так і чорні, все зробили. Колхоз червоне дійшло. Куди повернеш, туди. 40 років без урожаю. Нравиться. Так, все. Ой, фу, так хорошо спалось. Прям заснув. Прийдемо Вітіля поспи, а тоді підеш. От в мене в театр поїдеш. Та ні, не знаю, кота покормити. Яку лампочку тобі цю купити? А щось якісь дохлі, правда, лампочки. Я не люблю такий жовтий цвіт. Отут красиво в ванні світить, а там таке щось. О, так оце ж світить. Це хорошо. Білий світ. А це теплий, такий ужасний. Ну, поміняю ту лампочку. Ой, ребятки, ребятки. Роздавлений хожу. Ну, тут хоч розетка работает. Ти ванну вимила, да? Да, вчора, коли ти мені сообщив хорошу новость, хоч поздно було, все равно не так, поздно, но все равно поздно було. Я взяла, видалила ванну хорошо з усіх сторон, сам кран, де умиватися, все полочки, все я зробила. Все хорошо. Молодець. Ще не купалась там, я підготовила для себе. Молодець. Правильно? Молодець. Правильно. А як ти драїла? Оце драїла? Ого. Ото зверху драїла? Ну, що то чорне? Якась. Чи то краска? Ну, оце ось біленьке, оце драїла. Да? Оце не драїла? Та витирала в уголках, отам було грязно. Витирала, да. Я взяла трепочку новеньку. Є у мене моюще, о, Вітіля принесла сюди. І давай його хорошенько. А це п'ятнушки, це то, як обдирано, так воно є. Що тут, що там, це так і було. Ну, воно непогано, все одно вид непогано. Що так, таке, як ти взяв, чи що? Тут нормально. Жити можна ще. Сікаво. Ото єдинство безпокоє труба. Тобі та труба здалася. Ну, щоб не тикала вона. Що вона буде текти? Потюки були. Потюки, туалеті. Ну, значить, були. Так, виключай там світ. Домашку я взяла. Включи. Зараз попробую. О. Зараз ще тебе прийде, щоб зараз почистити. Ну, прийдеться ще раз приходити, всі овочі принести, не тягнути в позі. Нафіг надо. Тут всі мене ось рядом. Надо їх тай поїхати. Зараз будеш пробувати закривати. У мене сумка є. Я візьму зараз. Хороші такі, для скупки. Дивися, зараз тобі покажу, щоб лишня. Буду лайк, блін. О, капець, ребят. Мусор є, чи це все? Что? Мусор. Ну, то мішок, ось, то все там. Відро чисте, вимила, висушила на балконі. Ну, зараз спробуємо цим ключом закривати верхнім. Хочу, щоб мама спробувала другим ключом закривати. І вчора відстегнув. Може буде цим легче. Я побрав, дивися, що сумка є? Мама, Боже мой. Ну, значить, ось дві. Одна і друга. Зав'язується, засубається. Господи, це пакети є, колхоз. О, це мій буде намного краще закривати. От цим ключиком. Мам, давай виходь. Виходи. Принцеса цирка. Да, да, да. Сейчас я буду делать сегодня. Давай. Выплёвывайся. Бери ключ в руки. Оцей.
Що в тебе? Да. Бачиш, вниз він як стоїть. Ага, так, да, оце. Вставляй його туди. Ровно, ровно, не треба так, не крути. Закривай. Сюда? Да. Сюда? Нет. Надо наоборот. Нет. Все, раз, еще раз. Вытягивай. Вот все, все? Да. Мама. Все, все, мы будем не кричи. Открывай. Ты главное не кричи. Все. Хорошо. Теперь закрывай. Закрывай. Вытаскивай. Ровно. Дверь дёрни закрыта. Вот тебе достаточно. Вот это я тебе сниму. Снимай. Потом, не сейчас. Сейчас буду снимать. Ну, значит, это не будешь одевать? Тебе будет два ключа. Вот это и той. Так легче тебе этим? Да. Ну и все. На, одень сюда его. Одень. Давай. На. А ты можешь снять. Давай заходь. Я уже зашла. Рыбать. На, ключи свои. Давай. Давай. Сюда. Распатлана. Та я розчесувалась, успокойся. И прилизувала этой водичкой в ванную. Заходила. Спиши, як, на яку сторону крутися туди. Получается. Все нормально. Распатлана, не распатлана. Ой, зараз. Нема за що держатися. Держись на, за ноги свої. Дивися, немає. Дивися на ступеньки. Вот мусорка. Де? Вот, глаза открывай перед собой. Глаза открий. Открила. Трошки покрути глазами в разі. Ну, то, да. І вон мусорка. А, куди ближе туди у нас? Мені везде ближе. Слава Богу. Вон лавочки во дворі. Магазин, вон фрукти. І рукти. Все. Оттуда з города Святка приїде, вона остановка на тій стороні. А це їхати як в сторону полі. Дві остановки друг напротив другого. Туди назад. Пішли, мама. Пішли. Підемо в Вавилон одразу, купимо батарейки. Там батарейки. Зелень, всю эту, що это. Оттуда ну, а ти давай заглянемо. Ну, давай заглянемо, що є, що нема. А я ж не знаю, що тобі треба.